У Європі провідні лабораторії вже понад півроку займаються розробкою вакцини проти COVID-19. Це пріоритетний напрямок, особливо на тлі очікуваної другої хвилі пандемії. Однак, як визначають експерти, необхідно забезпечити ними країни ЄС якомога швидше. Мова йде про сотні мільйонів доз вакцини. Країна на Апенінах сильніше решти в Європі постраждала від пандемії, оскільки з самого початку не змогла оцінити масштабу загрози. Лідери країн Євросоюзу в перший день саміту в Брюсселі погодили санкції проти Білорусі завдяки зміні позиції Кіпру, але президент Лукашенко залишається поза списком 40 білоруських чиновників, чиї активи в ЄС заморожені і яким заборонений в'їзд через їхню участь у виборах, які Брюссель вважає недійсними. Кіпр погодився зняти вето на санкції стосовно Білорусі в обмін на більш жорсткі заходи з боку ЄС до Туреччини за її розвідку газу в Східному Середземномор'ї. Президент США Дональд Трамп з дружиною заразилися коронавірусом. Раніше тест його радниці Хоуп Хікс виявився позитивним. Вона супроводжувала Трампа в передвиборних поїздках по країні, а саме на дебати з Джо Байденом в штаті Огайо. В середу вона була з американським лідером на передвиборному мітингу в штаті Міннесота. Нагадаємо, що це не перший випадок зараження COVID-19 у Білому домі.